жоден співробітник ЗС не є здоровим, тому що вони не перебувають в нормальному моральному і психологічному стані. Я кажу, ну якщо там ракетами земля-земля по реактору розглядаємо, розглядаємо. Якщо ракетами земля-земля по там турбінному залу або по сховищу розглядаємо, розглядаємо. Я не думаю, що коректно буде говорити про лояльність МАГАТЕ Росії, Україні, кому завгодно. Вони лояльні безпеці. Люди, що працюють в атомній енергетиці, в них є одна релігія, це релігія ядерна безпека. Вітаю, це Світлана Сліпченко з Vox Україна, і це подкаст «Поговоримо», у якому ми розвінчуємо міфи, фейки і стереотипи про найрізноманітніші сфери нашого життя. І сьогодні будемо говорити про тему ядерної небезпеки і ядерного тероризму Росії. І з нами сьогодні у цьому подкасті Олена Паренюк, радіобіологиня, кандидатка біологічних наук, а також старша наукова співробітниця Інституту проблем безпеки АЕС Національної академії наук України. Олено, вітаю. Добрий день. Хочемо розпочати з обговорення останніх новин, дотичних саме до Запорізької АЕС. Бачили у новинах за останні тижні, що Путін нібито повідомив МАГАТЕ про плани перезапуску ЗАЕС. Водночас МАГАТЕ писали про те, що енергоблоки ЗАЕС переведені у стан холодного зупину. Що це взагалі означає і яка наразі ситуація на ЗАЕС? Що там відбувається? Наразі, насправді, енергоблоки атомної станції переведені усі в холодний зупин. Це новина, тому що хоча атомна електростанція не генерує електроенергію з вересня 2022 року, тим не менш постійно один чи два енергоблоки, в основному один, були в гарячому зупині. Це такий технічний стан, він не є нормальним для атомних електростанцій, але Росатом казав, що це потрібно для того, щоб підтримувати напір пари у системі, а також надавати обігрівання енергодару. І от постійно всі ці енергоблоки були в гарячому зупині, наразі перейшли в холодний. Це може свідчити про те, що відбуваються перевірки, тому що атомна електростанція – це складний прилад, великий складний прилад. І потрібно проводити технічне обстеження для того, щоб вона нормально експлуатувалася. Коли станція в гарячому зупині, коли реактор в гарячому зупині, таке обстеження провести неможливо. Для того, щоб проводити обстеження, реактори переводяться в холодний зупин. Ми іноді бачимо повідомлення про те, що той чи інший енергоблок з нашої енергосистеми, АЕС, також переведений в холодний зупин. Це, власне, робиться для того, щоб провести обстеження. Що відбувається на ЗАЕС? Через те, що персоналу мало, за різних причин, технічне обстеження, належне технічне обстеження станції не проводилося. І навіть росіяни, навіть Росатом прекрасно розуміє, що неможливо просто взяти, повернути ключа і включити АЕС як чайник. Тому це може в тому числі свідчити про перевірку атомної електростанції для того, щоб підключити її до мережі. Але це дуже-дуже непросто. Загалом, навіщо Росії Запорізька АЕС? Чому для неї було так важливо її окупувати? Вона тримає далі ЗАЕС в окупації, як і весь енергодар? Запорізька атомна станція – це найбільша атомна станція в Європі. І до початку війни вона генерувала приблизно 25% всієї генерації України. І це було десь половина генерації від атомних потужностей. Ми мусимо визнати той факт, що російські війська окупували доволі велику частину української території, і звідкись їм також потрібно брати електроенергію. Тому, можливо, окупація Запорізької АЕС в тому числі потрібна для того, щоб надати живлення окупованим територіям. На початку війни також, якщо згадати, то просувалися війська і до Південноукраїнської АЕС. Тому я думаю, що планом було захопити і Запорізьку, і Південноукраїнську. З Південноукраїнською не вийшло, з Запорізькою, на жаль, вийшло.
Якщо взагалі подивитися на риторику Росії стосовно ЗС, то вона повністю просякнута брехнею, маніпуляціями, фейками, різноманітними дезінформаційними наративами. І Росія абсолютно не цурається брехати навіть на високому дипломатичному рівні. Зокрема, Росія стверджує, нібито її дії на ЗС взагалі не становлять жодної там ядерної небезпеки, жодної загрози, а натомість Україна нібито вчиняє ті чи інші терористичні акти. Чому ці російські тези – це насправді брехня? Ми розпочнемо з того, що Росія обстрілювала ядерний об'єкт, тобто Росія обстрілювала атомну електростанцію з танків 5 березня 2022 року, і це задокументовано. Неможливо сказати, що це була Україна, там не було українських танків. Саме Росія підпалила тренінговий центр на території Запорізької атомної станції. Тобто також просто неможливо сказати, що це була Україна, тому що там, ну, скажімо, українці не стали стріляти в свою атомну станцію, там не було тих військ, на жаль. І далі Росія продовжує поширювати фейки, просто тому, що це зручно, просто тому, що вона може. Знаєте, Росія існує і тому поширює фейки. Щодо того, чи вірять в ці фейки, чи ні, ну, очевидно, що не вірять. Щодо того, чи припинить вона поширювати ці фейки, чи ні, очевидно, не припинить, тому що ми забуваємо іноді про те, що в Росії також живуть люди, і є певні партнери у Росії, і вони можуть обирати, чому вірити. І коли ти живеш в інформаційному вакуумі, якщо до тебе не доходять якісь адекватні новини, а транслюються тільки ті новини, які поширює Росія, то ти, в принципі, починаєш вірити в те, що це правда. Тому я думаю, що аудиторією цих фейків є не тільки і не стільки західна спільнота, або українці, або ще хтось, скільки, власне, ті сателіти Росії, яким також потрібна якась інформація. Як щодо іншої дезінформації, яку Росія поширює щодо Запорізької АЕС і щодо ядерної енергетики загалом, які ще фейки вам запам'яталися, які, можливо, впливають і на міжнародну спільноту для того, щоб підірвати підтримку України, окрім того, що Росія не відмовляється наративів про нібито тероризм України і про заперечення російських воєнних злочинів? Ну, основна частина, звичайно, стосується персоналу. І основна частина, безперечно, стосується того, що це Україна перерубає лінії живлення. Тому що до Запорізької атомної ведуть три основні лінії живлення і одна резервна. І вже 8 або вже 9 разів Запорізька атомна станція переходила на аварійні дизель-генератори. Це надзвичайно небезпечно. Я думаю, що це найбільша кількість разів на дизелях за всю історію генерації, в принципі, у світі. Це відбувається, коли немає зовнішнього живлення атомної станції, тому що атомна станція, окрім того, що виробляє електроенергію, вона її споживає. І от дуже часто Росія каже про те, що це українські війська спричинили отакий перерив. І майже ніколи не надають доказів. І тому мені здається, що вони вже навіть перестали це поширювати, тому що це не має жодного сенсу. Друга історія про те, що всі співробітники підписали контракти з Росатомом в нормальному стані, при нормальному функціонуванні. На ЗАЕС 11 тисяч співробітників має бути. Наразі залишилось менше 3 тисяч. З одного боку, це надзвичайно небезпечно, тому що зрозуміло чому. Тому що атомна станція – це не тільки техніка, це і люди. Люди є частиною фактично атомної станції, які виконують надзвичайно важливі завдання, які ухвалюють рішення, які нажимають на кнопки або там регулюють певні процеси. На щастя, атомна станція не генерує, тому кількість співробітників таке зменшення кількості співробітників є трошки менш критичним, ніж якби вона працювала. Менше з тим, зменшення кількості майже в 4 рази для будь-якого об'єкту є критичним. Росіяни багато поширювали дезінформацію щодо того, що багато співробітників підписали контракти з Росатомом. Так, деякі підписали, тому що це є необхідним для того, щоб людина змогла продовжувати жити.
тому що насправді росіяни катують співробітників Запорізької атомної станції, вони їм погрожують, і це є надзвичайно небезпечним. Але дуже багато людей, які залишаються з українськими паспортами, які не підписують контрактів з Росатомом, і саме тому продовжують, але все одно продовжують там працювати. І ще один фейк щодо того, що у росіян вистачає персоналу для того, щоб оперувати Запорізькою атомною станцією, це неправда, тому що хоча типи реакторів можуть бути доволі схожими, все одно у кожної станції є свій спеціалітет, і потрібно навчити людей виконувати ті завдання, які є на атомній станції. Зазвичай в нормальних умовах це такі, знаєте, цехова передача знання. Тобто людина приходить після університету з певним набором практичних і теоретичних навичок, а потім колеги довчають всьому тому, що потрібно знати для того, щоб працювати на конкретному енергоблоці. Тобто ми не говоримо навіть про всю атомну станцію, ми говоримо про конкретні енергоблоки. Наразі співробітники ЗАЕС не надають таких тренінгів, плюс тренінговий центр Росія сама ж розбомбила. І тому отримати такі навички спеціалісти Росатома, не скажу, що не можуть, але їм це дуже складно. І я б, напевно, ще додала, що фактор того, що люди перебувають постійно в умовах стресу, напруги, просто страху за своє життя, це точно не є умовою для того, щоб безпечно, зосереджено виконувати свою роботу. Тобто Росія ще створює умови для того, щоб ставало небезпечніше просто на ЗАЕС. Так, от в мене в інституті виконується проєкт європейський, він фінансується з програми «Горизонт Європа», і ми починаємо тільки досліджувати резильєнтність ядерних установок в період військового часу, в період війни. Це такий перший пілотний проєкт, і він свідчить про те, що європейці не тільки на рівні розмов в кулуарах, а й на якомусь більш високому рівні розуміють, що так, те, що відбувається, не є нормальним, вони це визнають і намагаються дослідити. Так от, за концепцією ВООЗ, здоров'я людини – це стан, коли людина перебуває в гарному самопочутті фізично, морально, психологічно. І з цієї точки зору жоден співробітник ЗАЕС не є здоровим, тому що вони не перебувають в нормальному моральному і психологічному стані. Основною вимогою до співробітників атомних електростанцій після аварії на Чорнобильській АЕС є, власне, перебування в здоровому стані. Для цього вживається дуже багато заходів, і взагалі працювати на атомній електростанції дуже приємно. Але не зараз, не на Запорізькій. І отака постійна психічна напруга, в якій перебувають люди, які приймають складні і складені технічні рішення, ніколи не приводить до добра. Власне, так і трапилася аварія на Чорнобильській АЕС. І ми б дуже хотіли уникнути цієї ситуації. І тому перезапуск Запорізької атомної станції – це дуже складне питання не тільки з технічного боку, а й з етичного, морального і політичного боку. Оскільки ми вже згадали про російські воєнні злочини, і, зокрема, що Росія коїть із працівниками ЗАЕС, я тут не можу не згадати звіт Трусхаунс, які задокументували ці численні воєнні злочини Росії на ЗАЕС та загалом в Енергодарі. Чи можете розповісти більше, які ще воєнні злочини Росії були задокументовані? Мені складно говорити насправді про катування людей, тому що для мене це дуже емпатично. Мені складно уявити, як би я жила і працювала в таких умовах. Але що потрібно зрозуміти про співробітників ЗАЕС, кожен з них є героєм, в принципі, без залежності, де він зараз знаходиться і що він робить, тому що люди, що працюють в атомній енергетиці, в них є одна релігія, це релігія ядерна безпека.
Тобто люди будуть робити все для того, щоб не повторити Чорнобиль, не повторити Фукусіму, для того, щоб уникнути радіонуклідного забруднення навколишнього середовища, тому що вони знають, що уникнути набагато простіше, ніж потім його очищувати. І от, власне, ці люди поставлені у дуже складний вибір. Вони мають або не підписувати контракти з Росатомом, не отримувати російські паспорти і кинути атомну станцію на призволяще, або фактично пожертвувати собою і своєю якоюсь чесністю, моральністю і підписати ці контракти для того, щоб просто утримати атомну електростанцію від катастрофи. Тому будь-який зроблений вибір є уже героїчним, і я думаю, що так само, як був звіт після Чорнобильської аварії, МАГАТЕ підготувала після Фукусімської, а я думаю, що після розв'язання ситуації на Запорізькій атомній ми також почуємо дуже багато свідчень від МАГАТЕ і аналіз того, що відбулося від МАГАТЕ. Щодо того, які злочини творить Росія, вона замінувала атомну електростанцію. Тобто є в публічному доступі карта мінування енергоблоків, турбінних залів, машинних залів атомної станції. Є карта розташування вогневих точок на покрівлях будівель, на покрівлі реактора. Вогневі точки, тобто люди будуть звідти стріляти. Ну і очевидно, що вони не очікують вогневу відповідь, тому що обстрілювати ядерні об'єкти – це кричуща невідповідність до міжнародних законів. Вони зберігають техніку військову всередині машинних залів атомної електростанції, тобто це поруч з турбінами. Росіяни спочатку казали, що цього не відбувається. Потім хтось запостив в інстаграмчики фотку того, що от люди бігають по мерзалу, а там стоять, власне, машини. І після цього вони казали, що це машини без боєкомплекту. Але, ну, серйозно, в тому місці, де одного необережного спалаху може вистачити для того, щоб зайнялася пожежа, туди не можна завозити військові машини, а тим паче зберігати боєкомплект. Ви згадували ще про МАГАТЕ. Чомусь, ну, може, моє таке хибне уявлення, але МАГАТЕ виглядає часом більше як якийсь негативний персонаж в усій цій історії. Здається, що МАГАТЕ закриває очі на російські воєнні злочини на ЗАЕС і подекуди навіть підіграє Росії. Чи це справді так, чи це нейтральність МАГАТЕ, чи от як взагалі нам сприймати цю організацію в цій ситуації? Тут ми також маємо пам'ятати про те, що я говорила щодо співробітників атомних станцій, що вони вірні ядерній безпеці, ядерній радіаційній безпеці. МАГАТЕ вважає цю організацію, куди приходять найкращі співробітники з атомних станцій. Тобто їх лояльність ядерній радіаційній безпеці надзвичайна. І тому я не думаю, що коректно буде говорити про лояльність МАГАТЕ Росії, Україні, кому завгодно, вони лояльні безпеці. Якщо подивитися інтерв'ю Гросі, мене надзвичайно вражають ці інтерв'ю, тому що він хоче, щоб ця атомна станція була в безпеці. І для того, щоб вона була в безпеці, він буде тиснути руку Путіну, він буде розмовляти з китайськими лідерами, він буде робити все, що завгодно. Тому що це неприємно звучить для нас, але це певним чином поза політикою. Якщо він може своїми діями зробити так, щоб збільшити фізичну безпеку атомної станції, він буде це робити. З іншого боку, МАГАТЕ – це технічна організація. І це така велика бібліотека всього ядерного руху, я б сказала. Якщо хтось не знає, що робити на атомній станції, або якщо складається якась складна ситуація, де потрібна порада, як правило, співробітники всіх об'єктів ядерного паливного циклу звертаються до МАГАТЕ. МАГАТЕ призначає експертів, експерти радять, що треба з цим зробити. Тобто ці поради не
не є обов'язковими, це поради. І приймати чи не приймати відповіді – це абсолютно справа, власне, тих людей, які несуть відповідальність за об'єкт ядерно-паливного циклу. І от, виходячи з цього, ми бачимо, що МАГАТЕ, певно, і хотіло б щось зробити. Але в них, по-перше, немає мандату, тому що завжди відбувалося так, що спочатку країна зверталася з запитом, потім МАГАТЕ відповідала якось на цей запит технічно, технічною порадою. Наразі до них звертаються з порадою і Росія, і Україна. Україна могла б звертатися трохи частіше, але всі ми виснажені, і наші дипломати, на жаль, також виснажені. А Росія просто завалює МАГАТЕ і усними нотами, і письмовими нотами. Там у них нормально працюють дипломати. Скажімо, там у них дипломатів просто більше, тому що наші дипломати, безперечно, найкращі. І тому вони не можуть, вони можуть нам щось порадити, але ці поради ми чуємо. Вони радять Росії відвести війська і повернути Запорізьку атомну станцію під контроль України. Вони радять Україні відновити контроль над Запорізькою атомною станцією. Вони радять обидвам сторонам перестати стріляти. Але ну, це поради. І ми маємо пам'ятати, що МАГАТЕ – це все ж таки одна з квартир ООН, тобто організація ООН, вони не мають власних військ. Тобто вони не можуть нічого зробити, не можуть просто туди завести сині каски і сказати, що все, тепер ми будемо це обороняти. На жаль, доки ООН не прийме таке рішення, МАГАТЕ може тільки радити. Або висловлювати свою надзвичайну стурбованість. Щодо можливих провокацій Росії на ЗС, ми багато чули прогнозів, оцінок на початку повномасштабного вторгнення, що може відбутися у випадку, якщо Росія такі своїми діями призведе до ядерної техногенної катастрофи на ЗС. Хотіла би попросити вас нагадати, якими будуть наслідки для України та світу? Це залежить. Це залежить від того, в якому стані буде, будуть енергоблоки, це залежить від того, куди потрапить ракета або будь-який ударний снаряд. Також маємо пам'ятати, що окрім 6 реакторів, Запорізька атомна станція має ще сховище відпрацьованого ядерного палива, і це єдина атомна станція в Україні, яка має таке сховище на своїй території, тому що решта АЕС спочатку вивозили своє відпрацьоване паливо в Росію. Якраз на початку повномасштабного вторгнення ми ввели в експлуатацію централізоване сховище відпрацьованого ядерного палива в Чорнобильській зоні відчуження. І тепер всі АЕС вивозять своє паливо, відпрацювавши, власне, в зону відчуження. А Запоріжжя зберігало своє паливо у себе на території. І ці відпрацювавші збірки є надзвичайно радіоактивними. І в разі, якщо станеться викид або витік радіонуклідів звідти, може бути забруднений Дніпро, і далі по течії вниз, далі може бути забруднений весь басейн Чорного моря і, відповідно, всі країни з басейну Чорного моря. Ми наразі з нашим інститутом, з Інститутом біології Южних морів, за підтримки UNDP намагаємося прорахувати ці сценарії. Але ну, неможливо сказати, знаєте, як були поширені такі карти, там, де циркулем навколо ЗС було там 30 кілометрів, 100 кілометрів. Неможливо сказати, що буде, тому що потрібно знати, куди потрапить, що потрапить, і які будуть умови навколишнього середовища при цьому. Тому що, якщо, наприклад, от така погода, як зараз, якщо буде злива і станеться порушення герметичності контейнерів з ядерним паливом, то зливою може просто вимити всі ці радіонукліди, вони потраплять в ґрунтові води і потім в Дніпро. Якщо зливи не буде, то може статися таке, що ну, просто порушиться герметичність, нічого нікуди не вимиється. Це не те, з чим можна жартувати, тому треба робити всіми силами так, щоб не сталося порушення герметичності. Але все одно на наслідки, прогнозувати наслідки можна тільки повністю знаючи передумови.
Ви згадали про центральне сховище ядерних відходів. Я просто не можу, я, вибачте, можу неправильно повторювати назву, вона була доволі довгою, але я точно пам'ятаю, що маніпуляції про це сховище почалися від проросійських сил ще до повномасштабного вторгнення, коли тільки планувалося це сховище. Тоді поширювали тези, нібито Україну перетворять у сховище для ядерних відходів з усієї Європи, що це буде вигідно комусь і так далі. Тобто, ну, прослідковуються конспірологічні теорії і антизахідна риторика, яка властива російській пропаганді. Розкажіть трохи про це сховище. Воно небезпечне для нас, чи насправді ніяких загроз, якщо його, я так розумію, коректно експлуатувати, немає? Я розкажу трошечки цікаву історію. У нас знову в інституті виконується проєкт за підтримки ОНТЦ і наших американських колег по протидії дезінформації в ядерній галузі. І у нас основна проблема в тому, що ми багато ідентифікуємо фейків, багато колег з різних інститутів, а потім ми починаємо відповідати на ці фейки і казати, що це неправда, тому що. Так не працює. Да? Тобто потрібно поширювати інформацію в такій формі, щоб люди не вірили у фейки. Тобто потрібно бити на опередження. Але от буквально вчора повернулася з конференції у Харкові і говорили про те, що фейки... Росія дуже, дуже часто поширює фейки, і коли експерти їх читають, їм стає просто смішно, тому що це, ну, правда, якась, ну, якась дуже дивна історія, це дуже неекспертно і непрофесійно. А ми ж будемо зараз їх розвінчувати експертно. Так от, ми дійшли до висновку, що в Росії працюють експерти, просто не ядерні експерти, а експерти з поширення інформації. Тому вони беруть ті точки, в яких є напруга у суспільстві, і починають качати. Тобто ми боїмося, після Чорнобиля у нас у всіх радіофобія, ми це боїмося. Тому Росія бере цю радіофобію і починає розкачувати. Одні й ті самі наративи. Тобто ми говоримо про те, що там сховище, централізоване сховище відпрацьованого ядерного палива є небезпечним, тому що з нього щось виліться і зальє Київ. Ми говоримо про те, що в нас в Україні брудна бомба, ми говоримо про те, що АЕС небезпечні, вони говорили про те, що паливо Вестінгхаус є небезпечним, тому що інша конструкція реакторів. І тут може бути певний такий тейк, тобто воно не зовсім екзальтовано і певним чином воно до реальності дотичне, але тут одне правдиве слово і все інше неправда. Так, наприклад, щодо сховища відпрацьованого ядерного палива є... Прям кілька тез. Перша з них – це те, що за Конституцією України немає права ввозити до себе ядерні відходи. І тому це сховище, в принципі, за Конституцією, за головним законом України, побудовано лише для того, щоб зберігати наші ядерні відходи. Можливо, ми би хотіли насправді щось до себе ввести, тому що зберігання коштує грошей. І це була б доволі, ну, така непогана підтримка нашої економіки. Тому що, ну, зона відчуження – це 23 тисячі квадратних кілометрів. Вона вже зона відчуження, і тому навіть якщо б щось сталося, ми можемо, завдяки оцій певній буферності, ми можемо дозволити собі зберігати такі технологічно складні речі. Але за Конституцією ми не можемо. З іншого боку, ядерні відходи, вони зараз називаються не відходами, а саме відпрацювавшим ядерним паливом, тому що воно відпрацювало певний ресурс, але воно залишається радіоактивним. Радіоактивність, іонізуюче випромінювання, здатність випромінювати. Іонізуюче випромінювання – це також енергія, тобто це також ресурс. Ми просто не вміємо поки що використовувати цей ресурс, людство не вміє. І можна провести аналогію насправді зі сміттям, тому що якщо ми викидаємо все сміття в одну кучу, то це сміття. Якщо ми розділяємо скло, пластик, папір, то це вторсировина, яку можна використовувати. Так само і з відпрацювавшим ядерним паливом, там такий мікс радіонуклідів, які ми поки що не вміємо розподіляти, розділяти. Але коли ми навчимося, це буде дуже високоенергетична і важлива для нас сировина. Тому якби у України був такий ресурс, всі були б не проти. А віддавати такий ресурс просто так Росії і ще й платити за його зберігання, ну це дуже дивно. Тому введення в експлуатацію
централізованого сховища є просто надзвичайно важливим кроком в нашій енергетичній незалежності. Давайте тоді повернемося до питання все-таки ядерної безпеки і того тих терористичних дій, які вчиняє Росія. 17 квітня Володимир Зеленський, виступаючи на засіданні Євроради по відеозв'язку, зауважив, що Росія не відмовляється від радіаційного шантажу і, зокрема, продовжує жорстоко гратися з безпекою Запорізької АЕС. І він додає, що ми не виключаємо, що інфраструктура інших наших атомних електростанцій і розподільчих мереж також перебуває під загрозою з боку російського терору. Відповідно, постає питання, Росія може своїми ракетними атаками зруйнувати інші українські АЕС, Рівненську, Хмельницьку? Якщо це відбудеться, от ми тут теж можемо зараз прогнозувати, які будуть наслідки для України і світу? Чи ми повертаємося до тієї ж історії, що з АЕС, коли треба розуміти, що і куди попаде, в яких умовах? Треба розуміти, що куди попаде, в яких умовах. Чи може зруйнувати? Може. Чи буде руйнувати? Ми не знаємо. Ми з європейськими колегами обговорювали сценарії для моделювання наслідків там, для атомних електростанцій під час війни. І ми обговорювали сценарії, які ми хочемо розглянути. Я кажу, якщо там ракетами земля-земля по реактору розглядаємо? Розглядаємо. Якщо ракетами земля-земля по там, турбінному залу або по сховищу розглядаємо? Розглядаємо. Якщо ядерною ракетою по реактору, всі такі, ні, не розглядаємо. Я кажу, а чого не розглядаємо? Вони такі, вони таке не зроблять. Я кажу, а чого не зроблять? Тут вже питання не до експертів з ядерної безпеки, тому що експертам з ядерної безпеки дуже складно уявити, в принципі, що навіть ти камнем можеш кинути в цей реактор, в сенсі в будівлю реактору. Тобто ні дрони, ні стрілецька зброя, ні танкова зброя. Дуже складно уявити, що хтось у здоровому глузді може віддати наказ або може виконати наказ атакувати оцей ядерний об'єкт. Чи є росіяни в здоровому глузді, я щось трошки сумніваюсь. Тому, ми не гадалки, ми не знаємо, чи приймуть вони таке рішення. Чи варто це моделювати? Можливо, варто. І, можливо, вірогідно, це буде зроблено. Але, певним чином, це складно з психологічної точки зору. Чи можна скласти наразі якийсь алгоритм правила дій для українців, що робити у випадку ядерної техногенної катастрофи? Так, можна. Але тут також важливо зрозуміти, що ядерна техногенна катастрофа, що радіонуклідне забруднення, воно не несе прямої небезпеки для здоров'я, отак як ракетні атаки. Тобто радіонукліди, забруднення навколишнього середовища радіонуклідами або опромінення, там, отримання підвищеної дози опромінення, це є надзвичайно небезпечно, тому що це погіршує стан здоров'я людини. Якщо в тебе є вибір вибігти кудись на вулицю, де дуже радіоактивно, і спастись від ракети, яка на тебе летить, то треба вибігати. Тому що наслідки радіонуклідного забруднення, в принципі, можна вилікувати. Це складно, але це можливо. А якщо вже немає кого лікувати, то це вже не вилікуєш. Тому всі ці рекомендації, які я зараз озвучив, треба розуміти, що їх потрібно виконувати, якщо немає прямої небезпеки для здоров'я і життя, коли ти залишаєшся. Наприклад, з рекомендацій потрібно закрити вікна і двері. Якщо станеться аварія з викидом радіонуклідів у повітря, наприклад, то потрібно герметично закрити вікна і двері, залишатися всередині оптимально протягом 3 днів або протягом тижня, слухати, що буде говорити центральна влада. Вони будуть або оголошувати наказ про евакуацію, або казати, що це укриття – це залишатися всередині. Або будуть казати, що в принципі це безпечно, можете продовжувати життєдіяльність. Важливо не слухати експертів, а слухати органи центральної влади. Не тому, що експерти хочуть щось погане розказати, а тому, що всією повнотою інформації володіють органи центральної влади. І якщо
всі в якийсь момент з Києва почнуть евакуюватися одразу, то може таке статися, що всі стануть в пробках і ніхто нікуди не поїде. Тому потрібно координуватися і слухати, власне, що каже центральна влада. А з такого важливого потрібно пам'ятати, що радіонукліди, якщо вони викинуті в повітря, в навколишнє середовище, вони на пилі. І ти просто уявляєш, що треба робити для того, щоб не вдихнути або не з'їсти пил, і робиш це. Тобто ми їмо предмети з герметичних контейнерів, банки – це теж герметичний контейнер. Холодильник, якщо він був закритий на момент, коли відбулося забруднення, це теж герметичний контейнер. Потрібно мати запас води і їжі. Ну і знову ж таки, коли ви чуєте тривогу, то варто ходити в укриття. Тому що, як каже моя колега, якщо ви чуєте тривогу і вам кажуть, що це ядерна атака, а ви не в укритті, то чого ви не в укритті, коли ви почули тривогу? Тобто що міняється? Тому так, варто насправді погуглити, вже і МОЗ, і ДСНС випустили певні алгоритми дій, вони дуже нескладні. Я думаю, всі ми їх вже знаємо на пам'ять, і там ядерна небезпека відрізняється не дуже сильно від загальної небезпеки. І тому варто просто пам'ятати про те, що варто мати документи, варто мати запас їжі і води. Якщо вам кажуть не виходити на вулицю, варто не виходити. Але якщо ви точно знаєте, що летить кудись на вас, то краще вийти і пройти в укриття, ніж залишитися вдома і постраждати. Дякую вам, Олена, за цю розмову. Надзвичайно цікаві, корисні поради, і думаю, всім нам варто пам'ятати, що ця небезпека завжди існує, оскільки дійсно ми маємо справу із тими, наявність у кого здорового глузду під великим-великим питанням, і відповідно варто бути готовим до усього. А нашим слухачам і глядачам традиційно бажаємо також залишатися на хвилі критичного мислення і бути медіаграмотними.